Кількість вакансій в Україні зросла у 5 разів. Конкуренція при цьому мінімальна, і в роботодавців шалений дефіцит кадрів. Особливо гостро ця проблема, каже моя колега Мар'яна Мартін, стоїть у західних областях. То що відбувається на ринку праці? Дивіться далі. Юлія приїхала до Ужгорода з Чугуєва, що на Харківщині. Виїхала з-під обстрілів заради дитини. Покинула все – рідний дім, улюблену роботу, словом, звичне життя. Було непросто, але жінка не з тих, хто легко здається. Влаштувала сина до школи, а згодом і сама пішла шукати роботу. Тим працювала офіціанткою тут, в Ужгороді, у світанку, у соціальній їдальні. Була і є акторкою театру «Ужик». Ми ставили виставу «Король Лір», і в нас щось близько 20 вистав зіграли. Ну, і будуть ще. А ще стала учасницею проєкту для медійників із числа переселенців. Колись Юля працювала журналісткою у газеті, тому на курсах тільки покращила свої навички. Там і познайомилася зі своєю новою начальницею. І вже працює у прес-службі міської ради Ужгорода. Я навіть тепер не знаю, як мені повертатися додому, бо дім там, а робота тут, школа для сина тут. В Ужгороді офіційно зареєстрованих ВПО майже 30 тисяч. Аби адаптувати їх до нового життя, у місті працюють різні громадські та волонтерські організації. Допомагають у тому числі і з пошуками роботи. Спектр і розмаїття вакансій на сьогодні дуже велике. Це є і лікарі, це є і вчителі. Це є майже повний перелік у сфері послуг. І офіціанти, і манікюрщиці. Працюють у центрі зайнятості не тільки над пошуком вакансій та кадрів, а й над перекваліфікацією. Мала одну спеціальність – або підвищила кваліфікацію, або перенавчилася на іншу професію. Дивлячись на сьогодні, така цифра, яка у нас сьогодні отримувачів допомоги по безробіттю, тих, яких ми на день не можемо зразу дати роботу, 620 чоловік. Коли служба мала 10 тисяч, 8 тисяч. В цілому по Україні ринок праці суттєво змінився. Шукають роботу здебільшого у центральних та східних регіонах, а от у західних шукають кадри. У нас постійно відкрита вакансія інженери-конструктори. Ми плануємо відкривати конструкторське бюро, і тому ми можемо приймати безліч людей. Сергій та Тетяна Шелесте 4 роки тому заснували у Дніпрі підприємство з виготовлення витяжки для манікюрних столів. Орієнтувалися на експорт до країн Європи. Мають партнерів і в Сполучених Штатах. Вони могли виїхати за кордон, а натомість із рідного Дніпра перевезли обладнання і колектив до Ужгорода. Приміщення для роботи обладнали буквально за 3 місяці. Нині у компанії більше 30 працівників. Для себе вирішили з чоловіком, що ми залишаємося в Україні, ми нікуди не поїдемо, ми будемо тут будувати. І скільки нам для того понадобиться часу, ми будемо тут працювати. Привезли сюди під час війни минулого року, побудували тут виробництво. Частину людей перевезли сюди, частина, дуже багато людей працює на віддаленій роботі. Нині на Закарпатті понад 200 релокованих підприємств, і вони постійно шукають працівників. Загалом створено майже 10 тисяч робочих місць. У кожного підприємства були свої потреби, треба було зрозуміти, які є технічні вимоги до їхнього підприємства, які площадки, які вимоги по електропостачанню, газопостачанню, робочу силу знайти і тому подібне. Це все на цьому етапі початковому було найскладніше, бо підприємства збереглися, підприємства працюють. Сьогодні, ну, приблизно по нашим десь розрахункам, десь порядка 10 тисяч робочих місць вони запропонувалися. Але якщо шукачі роботи можуть порадіти, то цього точно не скажеш про роботодавців, бо тепер боротьба не за вакансії, а за кваліфікованих працівників. З вірою в перемогу, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».